Вітаю на каналі Панлес, мене звати Олександр, в ефірі Амнезія Бункер. Новенька гра 23-го року. Одразу попереджаю, я не грав в жодну з частин Амнезії, я трошки дивився старенький, але не грав, бо, ну, не мій жанр. Але гра новенька, пішли дивитися. Так, щоб вижити в цій війні, тобі потрібно дві речі. Перш за все, якісь базові навички. Друге, це хороше щось там іще. Дуже швидко все пропало, я не встиг перечитати, як гучно. Він іде в укриття, вперед. Іди вперед, я за тобою. Хорошо, тільки дай гучність налаштую. Отак піде. Так, ми на війні. Яка несподіванка. Беремо. Нажміть R, щоб убрати його. Ага, пушка. Ніфіга собі, в нас є пушка. Окей. Цілиться можем. Найс. Пішли, нам сказали йти вперед. Берем. У нас є шолом хоч на голові, алло. Це що? Блін, прикольно. Я дивився трішки старих частин, я ж кажу, це дуже мені подобається, що тут можна просто все хапати. Просто все на світі. Ти не живий. Окей, погнали. Можна бігати, окей. Q-єшечка, значить, перехиляться, супер. Оп, такий. А ну, оп, нема нікого. Вогонь, хтось кричить. Та-та-та, я вже навчився бігати. Так, в тебе ключ є? Є ключ? Мабуть, ключ не потрібен. Відчиняємо. І зачиняємо одразу. Все, прекрасно. Дійшли, куди нам потрібно. Давай натянем, я тобі кажу, давай натянем. Не хочеш. Набої. Нажміть R, тримайте R, щоб перевірити, скільки у вас набоїв. Дивимося. Жіпони. Офігеть, зарядити набої. Одно, а в мене один. Ти перевірив? Він зверху там? Ну, а то зараз ми вибіжимо, буде клац-клац робити. Так, добре, давай ще. Втикуємо, у нас ще 2 набої є. Ага, як тут повільно він заряджає. Блін, мені поки подобається. Що це? Це пересунуть. Ага, окей. Все гаразд. Погнали. Інтеракую з дверима. Оп. Камінчик. Ага, щоб кинути об'єкт. Так, це мене тут навчають. Непогано. Що, треба прям розбити? Прям розбити треба, Єлипа. Добре. Поки нікого не бачу. Я чую постріли, але... Дорте! Так, тут що? Ага, щоб поповзти, зрозумів. Давай повзем. Він вміє повзать. Так, тут набої. Набої мені, будь ласка. Угу, я так і знав. Давай дозарядим. Як там тикать лівою кнопочкою? Окей. Все. Супер. Так, тут щось є. Яке воно тяжке. Слухай, тут прям відчувається, що воно тяжке. Це класно. What the fuck? Оце я мазило, давай. Давай. Іще. Тримай. Добре, поки добре. Що таке? Іди нахер! А це свій? Це свій. Чуй ти, йо-моє, не лякай мене, дядя. Так. Відсунули. Чувак, у тебе набої були? В тебе був кулемет якийсь, я бачив точно. Тримайте, значить, таб, щоб показати, наскільки завантажене воно. Так. Вас поранили. Так, я хрен його знаю, наскільки це я поранений. Доволі хреново все зі мною. Мені далі по окоп? Ні, тут глухий кут. Окей, погнали.
Нема набоїв, нема набоїв. Я знаю, що тут просто треба... Що це таке? Це бинти, це бинти. Ви щойно підняли один із предметів, який може використати для прекрафті. Піднімайте інші шматки одягу або ну такого і нажимайте Tab, щоб війти в інвентар і, коротше, скомбінувати його це все. Окей. Поки нам не потрібно, нам потрібно 2 штучки. Оце що? Це нічого, це нічого. А тут, я вибачаюсь, тут прям аптечка лежить. Можна я не буду перематуватися тряпками брудними? Добре, комбінуємо. Чпиньк, і у нас є бандаж. Угу. Щоб використати маленький бандажик, значить... він солдата, в общем, рекаверить. Так, використати, значить, ліва кнопочка. Давай подивимося, як це... Тримайте праву кнопочку, а потім ліву. Є. Ніхрена. Нормально, так. А що там мені треба було тримати? Таб, тримати. Все нормально. Я не поранений. Окей, X достати пістоль. X, будь ласка. Він не хоче. А я у каскі. Я в шоломі. Я побачив у тіні. Це треба прибрати. А, підповзти треба. Ага. Слухай, поки що це взагалі не схоже. Дякую. Як кинути гранату? X. Як кинути гранату? Так, витащити лівою кнопочкою, значить. Тримати праву кнопочку і кинути. Зрозуміло. Гарячі кнопочки це 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Давай ще подивимося. Як тебе за того? А, 1. Прийнято. Ні, чекай, на четверочку. На четверочку подальше. Бо я такий, я зараз кину. Добре. Всі двері куди відчиняються? Вперед, назад. Тут зачинено, чуєш? Угу, зрозумів. Так, подалі. Лягай! Я хоч чеку зняв, я вже думав, я чеку не зняв. Так, заховай. Ага. Бахнуло ніхрена собі. Ти пістольку дістанеш, дядь? Пістолька 1. О, це ж друге діло. Що в нас там по набоям? R. Срака по набоям, жодного. Як? Офігенно зроблено. До речі, це не демка, це повна гра. Стоїть все на ультрах, тому цікаво зазвичай. Ну, є такі люди, яким цікаво. От як виглядає гра на ультра налаштуваннях. Оце вони і є. З усім на світі вимкненим. Значить, так, ліва кнопочка. Один пулька. Один пулька є, і я думаю, застрелиться буде. Що засуджу, якщо що. Так, тут що? Хоч сказати мені другу гранату? Ага. Я знаю, що тут треба. Давай. 0 пульок. 0 пульок. Викидаємо. Чпиньк. Як же охренительно це зроблено. Поки все подобається. Графіка, ну, чуть-чуть не дотягує, ну така дерев'яненька, але зроблено офігітельно. Так, тут набоїв немає. Шукаємо в пошуках набоїв. Караджа, Махараджа. Та-та-та. Це димовуха? Що це? Це димовухи. Це на мене димовух накидали. Генрі, де ти? Генрі! Мені срака, чуєш? Я йти не можу. Я надіюсь... Швиденько! Не помирай тут у мене на моїй вахті, Генрі. Ми зробимо це разом. Йди за мною. Ми вже поблизу. Окей, мені дали противогаз. Я бачив в налаштуваннях кніпочок, що противогаз надягається кніпочкою. Якоюсь кніпочкою. Мерзотника я забув читати. Я патрулював сьогодні. Чи патрулюватиму сьогодні. Що таке? Я помер, чи що зі мною? Гра називається Амнезія. Я так розумію, нас вишибе все з голови. А? Блін, якою ж кніпочкою не противогаз? Ну, це?
С, В, В. F це ліхтарик точно був. G? Ні. Але я зараз гляну. Я подивився, зброю достати на буковку R, а X я ще й запам'ятав, думаю, ну, щось на X. А це якраз противогаз на X. Прикольно. Давай подивимося, що тут. Хрена собі кратер ще. Так, кратер прям бабахнуло щось здорове. Миється. Генрі! Це ти? Так, випий це. А потім я тебе звідси витягну. Тебе і твої чудові окуляри. Так, нормально. Посьорбав. Та ти тепер зцілений. А може ні. Або ми будемо грати за цього мужика в очочках. В окулярчиках. Я все думаю, коли ми втратимо пам'ять. Можливо, ми зараз на якійсь міні підірвемося. Я не можу йти. Мої ноги. Моя нога занадто слабка. Ось слабак, давай. Я тебе віднесу. Просто тримайся за мене. А куди не? А тут мапи немає якоїсь? Алло. Ну ладно, ну назад, то назад. Ідемо назад. Я можу з ним бігти, це класно. Набоїв нема, чувак? Так, в окопи йдемо? Шнале! Шнале! Срака. Оце срака. А, я тебе сподіваю, залиш мене. Я дуже надіюсь, що це по сценарію. А то я нічого не міг зробити. Ви тепер самі по собі. Вчіться, адаптуйтесь, експериментуйте і виживайте. Дуже дякую. Яка корисна порада. Так довго він прям прокидається. Ну, кожного разу оце розмиті мультики дивиться, ну таке собі. Так. І тепер ми втратили пам'ять. Правильно? Ну так. Нас бабахнуло. Руки, ноги цілі. Ліва рука, покажи ліву. Ну, нормально, нормально. Все. Руки, ноги цілі, це вже добре. Подушечка. Так, а казали сам по собі. Що він там казав? Ти можеш нажимати Т, щоб крутить. А, окей. Прикольно. Прикольно. А середню кнопочку мишки, щоб повертати. Так, ось о Т. А, або Т, або середню кнопочку мишки. Добре, одягаємося, чи ми одягнемо? Ні, ми одягнемо, нормально. Прекрасно. Що нам робити? Ага. Що? Ні? Ні, я думав випаде. А ну давай тут може щось. Медичне щось, давай. Та херочки, ніфіга немає. Ну ні, то ні. Так, тут нічого, тут нічого. Це що? Давай почитаємо. Щоб тримати об'єкти і ближче далі. Окей. Давай його покрутимо. А відчинити я можу? Ні, я книжечку не можу відчинити. Зате я можу вимкнути лямпочку. І це офігенно. Так, все, полазили, полазькали. Все прикольно, навчилися користуватися цим. Ми в лазареті. Прогрес збережено. Прекрасно, дякую. Давай дивитися, чи є якісь хілочки, чи щось таке. Бам! Та ну що таке? Бам! Та йоме. Давай поближче і бам! Та в мене ж получалось. В мене ж получалось це робити, ану. А що за фігня? Слабак, бляха, давай. Ну виходило ж розбивати. Може там якась особлива стіна? Ану. Давай. Ні, це якась дурня, не хочу.
Цигарку ми не куримо. Так, читаємо. Всі нотатки, які ви будете підбирати, будуть знаходитися у нотатнику. Нажимайте Tab і бла-бла-бла. Окей. Значить, ох, тут багато тексту буде, мабуть, так, ще й англійського. Автор, дата. Це згрупувати, окей. Солдат Клемент, значить, прийшов. Давай отак. Значить, солдат Клемент потрапив на лікування після подій 9 липня. Особисті речі зберігаються в камері зберігання. Пацієнтка перебуває в стані слабкої коми. Буде реагувати на подразники, але лише протягом короткого періоду часу. Коли його востаннє пробудили, він не згадав про останні події, йому було важко згадати навіть своє ім'я. Швидше за все, через тяжкість початкової травми голови. Продовжую стежити. Якщо протягом тижня стан не покращиться, рекомендуємо перевести в Сент-Етьєн якийсь для неврологічної обстеження. Підпис доктор Йосінський. Йосінський. Ну і добре. Йосінський, так Йосінський. Ну а що? Так, почиткали. Якщо буде занадто багато тексту, типу, я буду перекладати, щоб потім ми суть вловлювали. Ось як ми втратили нашу пам'ять. Блін, ти розіб'єшся чи ні? Ану. Падло. Хреночка. Оце можна? Це можна повідчиняти, ніфіга собі. Прокинулись такі, лазимо у лікаря, значить, по шухлядкам. Ну, а що? А чо ні? Чиніть, будь ласка. Ну, у вас тут таке собі. Санітарією і не пахне. Це не хочемо, це просто тикать, це просто брать, окей. Така ліхтаря, ми ще не знайшли ліхтарика. Так. Давай вести себе трішки тихіше. Я тут закриюсь і віником підложусь. Отак. Стійте. Я надіюсь, це витримає. Зачинено. Отут відчинено. Це що? Нажміть F, щоб витащити свій ліхтарик. Клас. От такий в мене бейджик є, ти бачив? Тримайте F, щоб зарядити. Обережно, щоб не багато шуму сильно не... Все, хорош. Прикольно. А навіщо нам багато шуму, щоб не робити? Давай почиткаємо. 9th of July, 1700 hours. 9 липня. Я просто в агонії. Воно рве моє тіло, захоплює мій мозок, кровить мою душу. Ці речі, які я зробив. Ці речі. Ці речі. Воно, коротше, напартачило тут багато. Я думав, воно їсть, пульсує в мені. Ти прям прочитав, дякую. До речі, він коли це озвучує, якось трішки на слух легше сприймати. Ну, нормально. Так, добре. Віник нам би не допоміг, двері не в ту сторону відчиняються. Блін. Так, хто тут був? Ага, під замком. Блін, це тут мапи немає. Треба запам'ятовувати звідки. А в мене ж я капець гублюсь. Я в 3 соснах загублюсь. От чесно, бачу дюрку. Це хреново. І ще одна дюрка. Блін, хренові дюрки. Тут зачинено. Значить, лізем в дюрку. Давай посвітимо. Як там? Капець, і довго він світитиме, до речі. Заради цікавості. Добре, що хоч батарейки ніякі не треба шукати. Це вже плюс.
Ага, щось про Париж, Франція, таке інше, якась плакатик. Тут нічого не поїсти. Оце що, поїсти можна? Ні, поїсти. Ну, мабуть, голодний же ж, людина в комі лежала. О, офігеть. Мені ці дюрки дуже не подобаються. Ну, типу, я пролізти туди не можу. Алло? Там хтось є? Я тут. Ага, нормально, це мужик. Я думав, мене вже лякає. Генрі. Я думав, це був останній. Ми тут срані офісні щури повтікали, а ми тут заблоковані. Так, ти хочеш втекти? Тобі потрібно підірвати щось. Там був динаміт в арсеналі. І тригер десь ще треба зробити. Дістань їх, і ти можеш вибратися. Ця срака йде за мною. Ось, візьми це. Прикінчи мене, будь ласка. Я не хочу помирати від монстра, а від солдата хочу померти. Десь набої у цьому. Де набої? Чекай. Де набої? Скільки набоїв тут? Де ти тут набочив? Де набої, бляха? Придурок. Де ти набої бачив? А, в пентрі, зрозумів. Прийнято. Це що таке? Шмот м'яса якусь взяв. Та зараз, чекай, ти не підганяй мене, я тут перший раз цей. Сиди тихенько. Дай я спокійно розберусь. Воно не відчиняє. А, відчиняється, ладно. От же ж не люблю, коли мене підганяють, бляха-муха. А його зараз з'їдять, поки я тут набої шукаю. Ну все, тут пусто. Тут пусто. Давай зарядим. Давай, аж цілих 2 набої. Для нього і для мене. Ну, прекрасно. А може я його не буду стріляти, прибережу набої, а? Чуєш? А я можу з пістолькою і з ліхтариком бути? Можу, ніфіга. І ще й зарядити можу. Давай. Поїхали. Це пиздець. Це пиздець. Я казав, мені не подобаються оці нірки. Це якийсь здоровенний кріт-мутант, схрещений з людиною. Щоб ти був здоровий, йоханий бабай. Тут не менше. Та не... Треба, так, в арсеналі динаміт і десь ще тригер треба. Так, блін, ніфіга, це ж тут дірок куча. Чекай. Щось бахнуло, можливо, тепер двері відчинились. А я можу прострілити... Ні, двері не відчинилися, дивно. Я можу прострілити ці... Як? Ланцюги я можу прострілити чи ні? Чому я не пам'ятаю цієї кімнати? Воно десь ходить. Чому я не пам'ятаю цієї кімнати? Хіба я її просто пройшов? Не гони. Та, я її просто, виходить, пройшов. Давай перевіримо. Спокійно, тихенько. Я так розумію, треба вести себе дуже тихо. Фотка. А всі фото, які ви підібрали, можете подивитися у фотках. Дуже дякую, фотка. Я покрутити її можу? Ні, не можу. Шмат чувака. Дуже дякую. Так. Ага, записочка. Давай почитаємо. Оце новенька, типу? Ні, Репульсмі. Оце це доктора Джона. Ану. Ага. Так, значить написюкано. 14 липня 1916 року. Тіло сержанта Рейнард. Множинні рвані рани. Грудна порожнина розірвана на шматки. Тріснуло кожне ребро.
Череп тріснув внаслідок неодноразових ударів тупим предметом. Хто міг це зробити з ним? А й справді, хто? Це. Тут іще двері. І вони, бляха, відчиняються. Йоха-та-тва-та-та! Тих, не шуми тільки. Що це таке? Це пусковий механізм, мабуть, так? Навряд чи це була вибухівка. О, це тобто їх зачинили тут і... Ой, жах. Так, ану, стілець, іди нахер. Мені не подобається, що воно там десь ходить, і я не знаю, де воно. Типу, я зараз вийду, і мені срака. Так, тепер... Зараз він докрутиться, і я вийду. Нема. Добре. Я хочу... Блін, я зараз нашумлю, якщо буду прострелювати. Не помогло. Не помогло. Але... зарахуйте спробу, так? Я спробував. Що таке? Достань, дебіл! Та це срака, він зараз мене з'їсть, я вистрілив. Добре, пішли. Куди? Де я ще не був? Він сказав в арсеналі. Це арсенал? Ну, блін, не схоже на то, але, ну, ключа в мене нема. Ну, давай спробуємо ще раз. Так, це працює. Хочу подивитися на нього. А він просто лякає мене з циклу. Просто лякає мене. В нього не дуже це виходить. Так, мотузка ні, це нам не потрібно. Ключів немає ніяких. А, з ліхтарем. Давай, нормально заряджайся. Це а куди? Тут зачинено? Ні, тут відчинено. Добрий день. Ой, там ще шлях є. Що це було? А, це я відро зацепив. Так, оце що? Світла нема. Ну, нема, то нема. І тут відчинено. Ага, зачинено. Окей. Тут перекрито. Все, добре, у нас один шлях, і мене це дуже радує. Погнали. Так, що тут? Це офіс, мабуть, чи кабінет отих щурів. Все, нікого нема тут. Що це? В Батісте. Покрутити мишечкою. Так, кручу. Добре. Ще записочка. Значить, важливо. При оформленні покскладів. Що таке покскладів? Щось поксолдатів. При оформленні солдатів, коротше, будь ласка, перевірте зворотню сторону їхніх ідентифікаційних тегів для будь-яких повідомлень, символів або кодів шафок. Їх слід витерти начисто перед зберіганням і записом. Головний секретар. Не дуже важлива інформація для нас зараз. О, це клас. А до речі, а що там у нас по крові? Ні, не воняє, все добре. Поки штанці чистенькі. Так, використовуйте цю коробку, щоб складати сюди речі з вашого інвентаря. Нашо. Це що таке? Це пальне. О, це пальне. А це що? Це м'ясо. Спорчене м'ясо, не має бути... солдати не мають його кушати, коротше. Краще використати його для відволікання зрозумів кого. В мене є ще одна комірка. Мабуть, хай поки, я не знаю, що. Замовляйте, давайте, хто наступний? Давай заведемо. Я тут все облазив. По шафам, ну та, тут нічого такого цікавого немає.
Так, у нас є шлях ліворуч, до речі, там бачиш ще й з вказівниками. Блін. А є шлях донизу, і я ще шлях. Перелякався. Що там, чого воно таке гепає? Значить, чекаємо. Інформація для всього медичного персоналу та персоналу моргу. Проблема щурів не покращилася. Вони кишать кожним мертвим тілом, приїжджають навіть за пораненими. Але швидкість не цікавить м'ясо після його спалення. Шкідників не цікавить м'ясо після його спалення. Отже, повинна бути запроваджена нова політика. Тіла всіх загиблих солдатів мають бути спалені. А он чому ми знайшли помірку з тілами. Я говорив з отцем Дерейсом про це. Він забезпечить належне освячення покійного. Останки будуть збережені для родин. Це не ідеально і не наповнює мою душу болем. І це наповнює мою душу болем, але спалення мертвих, здається, єдиний спосіб зупинити пацюків, то ми повинні спалити їх. Окей. Ще щось почитати? Ні, більше почитати немає чого. Давайте ще в шафку заглянемо. Можливо, будуть ще набої. Ахерочки. Ахерочки. Що унизу? Це в нас що? Генераторна. О, найс. Це ми можемо запустити. Блін, той. А, так може то не кріт, а пацюк, типу, здоровенний. Може то не кріт, а пацюк. Будьте обережні, генераторне пальне дуже вогненебезпечне. Не запалюйте ніякі всякі сірники і такого біля пального. Не підпалюйте будь-яку... не стріляйте з будь-якої зброї і таке інше. Значить, щось складайте метал лише. Ну, техніка безпеки, не цікаво. Ніхрена собі. Ведемо себе тихо, ведемо себе дуже тихо. Так, ти можеш, значить, відновити генератор, заповнивши його пальним і дьорнувши рычажок якийсь. Оце що там? Годинник. Годинник? Що це за годинник? Карманний годинник. З зупинившися стрілочкою. Може синхронізуватися з генератором. Щоб показувати, скільки часу лишилось генератору. Офігеть. Офігеть. Так, оце збираємо. Давай перевернемо. Ага, записюкали. Записюкали. Так, чекай, а в нас десь був іще один. Вісюлька. Чи там не було оцих коду? Не було? Блін, а вони не зберігаються тут? 3084. Ну це, мабуть, нам згодиться для чогось. Давай заправимо генератор. Так, як? Давай зальємо його. Оце і все? Давай ще зальємо. Давай заливаємо усе. Так, залив, ну десь приблизно на половинку. Ось дьорнуть оцей, але поки я дьоргати не буду. Що ти тут кажеш? Тримайте включеним на постійній основі. Ну, давайте називати їх факери ненавидять світло. Прекрасно. Якщо ми зможемо відганяти їх світлом, це прекрасно. Тобто навіть якщо ми пошумимо ліхтариком, ми на нього посвітлюнькаємо і йому срака. Це як вампір. Як вампир. Давай ще тут глянемо, що тут. А, код. Угу. А, до речі, а може тоді... Блін, ні, ну... Ми можемо повернутися, я просто не знаю. А, там заблоковано було. Код. Так, код. Зараз зробимо. Який там код був? 3084, давай. Давай. 3, як тебе крутнуть? Ага. 3084. Прекрасно. Найс. Таті. Відчиніть, будь ласка. Ага. Ти зброю можеш дістати? А що у нас по набоям, до речі? Так. А я так спокійно ходив з цією пукалкою, а вона пуста.
Ти можеш ходити багато разів по цим шляхам. Вибирай, коротше, думай мудро. Експериментуй, я думаю, щось та й вийде. Угу, дякую. Я бачу рычажок генератора, важельок. Так, дивимося, арсенал. Він сказав нам арсенал, тобто нам наліво. Тут же будуть і солдатські якісь, квартирки чи що, і тут же і офіси. Коротше, все в одну сторону, а тут вихід. Пішли глянемо, що там на виході. Пішли глянемо, що тут на виході. Що це? Це нам не потрібно. Це ми підняти не можемо. Окей. Так, тут що? Записочка. Давай почитаємо. Давай почитаємо. Значить, написано: я не бачив жодної людини вже кілька годин. Я можу бути останнім. Але в надії, що може бути інший, я залишаю це зараз, щоб ви не втрачали час. Це єдиний вихід із цього пекла, створеного нами самими. Його закрили. Треба роздути. Не хвилюйся, копати неможливо. Підрив. Треба підірвати. Динаміт замкнутий в арсеналі, це ми вже зрозуміли. Ручка детонатора десь у римських тунелях, глибше в пеклі. Зараз я йду, щоб спробувати забрати їх обох. Хоча я не знаю, чи ти існуєш, я молюся за тебе. Будь ласка, висловіть мені таку ж ввічливість. Та вже пізно, мабуть, про тебе молитися. Але ми зараз... Все, коротше, ручка десь в тунелях, в катакомбах отих. Ти тільки що знайшов нове завдання. Завдання будуть помічені на твоїй мапі. О, і занотовані. А що, а де мапа там? Тут мапа є. Чуєш? А де мапа? На твоїх мапах будуть помічені. Тут нема мапи. Я зрозумів, це ця фігня, це детонатор вибухівки. Він уже все нам зробив, підготував. Нам тільки закласти динаміт потрібно. І сам важіль, коротше, знайти. Окей. В принципі, все зрозуміло. Значить, ідемо в катакомби. Я не знаю, чи варто використовувати пальне зараз на генераторі. Мабуть, таке не варто. Так, тут тюрма і таке все інше, а арсенали, мабуть, ось тут. Так? Це що? Це вихід. Так, арсенал сюди, окей. Ой-ой-ой. Оце я тут блукатиму, я вам кажу. Так, давай запам'ятаю якось. Давай, вихід, ми йдемо прямо. Хто там? Вихід і ми йдемо прямо. Значить, звертаємо перше... Будемо звертати взагалі? А давай подивимося. Бляха. Захована зброя. Я їх можу взагалі пристрелити? Хто там? Зачинено, зачинено. Зачинено, окей. Воно шкварчить кожного разу, як я дюргаю. Воно шкварчить, здається, кожного разу, як я дюргаю. Це срака, як тут страшно. Що це? Пуста бутилка. І це вона займає Ох ти, бляха. Вона займає мій інвентар. Це, мабуть, щоб відволікти його. Так, обережно став. Одні записки, бляха. Одні записки. Ну, давай почитаємо. Так, давай швиденько пройдемо. Для тих, хто це знайде. Фур'є, наш командир, тепер зіщулюється біля мене. І він втратив розум і безодні страх. Коротше. Він повторює той самий прислів знову і знову. Тікайте, тікайте, бла-бла-бла. Він хоче втекти, підірвати вихід за собою, запечатати демона тут, демона і інших людей. Його постійний рефрен це добирається до мене і саме... Це не цікаво. Усім моїм людям, які це побачать, як тільки ми звільнимо з цього місця, я отримую від нього код арсеналу, я отримую його ОПА та передам вам по радіо код арсеналу. Сука, в арсенал теж треба код. Потрапивши тут у пастку з цим звіром, арсенал може бути вашою єдиною надією. Це все, що я можу зробити.
Все, що я маю сміливість зробити. Дістанутися до кімнати зв'язку, солдатської квартири і таке інше, і тому подібне. Коротше, солдатські квартири. Там буде радіо. По цьому радіо ми маємо послухати код для арсеналу. Це що таке? Надіюсь, не здорове. Та йоханий бабай. Так, 14 липня 1916 року ніч. Декілька дивних звуків дряпання кілька хвилин тому. І зараз звучить так, ніби хтось крокує в коридорі. Напевно, рейдер сп'янілий від запасів вина, який, я знаю, ховає від нас. Найкраще, щоб я проставив йому зараз, або посадив його в ліжко, щоб він виспався, або переконав його випити зі мною пляшку або дві. 15 липня 16-го. Холодний страх тепер тече по всіх наших жилах. Фурньє тероризував чоловіків, шукаючи відповіді. Вони кажуть, що спали до тих пір, поки рейдер не закричав. Я їм вірю, звичайно. Фруньє знайшов так далеко, що звинуватив ув'язненого номер 73014 у втечі з камери та вчиненні вбивства. Неможливо. Я хвилююся за Фруньє. Його гнів приховує страх. Він зривається на чоловіків, і я не бачу способу зупинити це. Це продовжує презирство. Я повертаюся до моменту, коли рейдер почав кричати, як легко це міг бути я. Як легко все ще могло бути. Перше, я хотів би, щоб був наказ атакувати. Я б краще зіткнувся з 1000 німецьких гармат, ніж з цим безіменним страхом. Це, значить, нотатки якогось солдата. Про те, що тут коїться. Це дуже цікаво. Все-таки я буду все-таки перекладати гарно на телефоні, щоб ми це все класно розуміли. Тут можна вмикати? Не можна. Фоточка, давай на фоточку подивимося. Ага, ну це та-та-та, здоровенна срань якась, типу щура, чи що, щура-переростка тут шляється. І чому вони говорять, що це вони зробили? Це вони вивели тут цю всю фігню? Окей, так, заряджаємо. Прикольно, що можна зачинятися, до речі, я тільки помітив. Так, пішли далі. Офігеть, розтяжка стоїть. А я можу зняти її? Не можу, бо в мене нема кусачиків. Так, тихо, спокійно. Ох, тут мені не подобається. Ой, мені тут не подобається. Так, забираємо все, потім почитаємо. Блядь. Тихо, тихо. Який же шумна, яка... Давай я зачиню на всяк випадок. А, немає місця, ну звичайно, Та мені тут, я не знаю, ну це відволікання, типу шмат м'яса або пуста бутляка. Але тріпочки, ладно, тріпочки. Тріпочки нам потрібні, щоб обмотатися, але поки нас ніхто не їсть. Зачинись. Давай глянь, іще записочка. Зараз все почитаємо, коли будемо більш-менш у безпеці. Так, тихо. Спокійно, ведемо себе тихенько. Спокійно, тут пусто. Нічого страшного. Так, отут я не буду. Давай подивимося, що тут. Це я просто з іншого виходу, та вийшов. Я заблукав. Все, я вже не пам'ятаю, звідки я приперся. Ще одна пуста бутилка. Слухай, так давай поки викинемо цю бутилку. Як тебе взяти? Як тебе викинуть? Можна тебе викинути просто? А ну з бутилкою якось солідніше чи що? Тихо. Так, вихід сюди. А де та... О, це ці двері, що я зачиняв. Найс. Тобто я не заблукав. Все прекрасно. Значить, йдемо. Ти це чув? Так, давай тут. А закрийся, довбані двері. Ох ти ж.
Ні, я тут зачиненим не лишусь. Граната. Так, давай кинем. Граната це класно. Ще записочка. Так, 3 записочки перечитати. 4 записочки перечитати. Дуже уважно слухаємо, бо воно шкрябається, коли ходить. Це можна взяти чи... А, ні, це можна просто кинути. Блін, тут нори кругом просто. Є десь безпечне місце? Так, спокійно, заряджаємо. Ох, як воно дало. Як же ж воно давить на... Так, я тут був. Тут зачинено, окей. Нічого, нічого. А тут взагалі глухий. Фу, я вже мокрий. Мені прям страшно. Я хочу заховатися. Так, розтяжка. Отут, здається, ми ховались, так? Ні, мене... Блін. Ось тут ми ховалися. Тут, здається, нірки немає, так? Так, клас. Клац, клац. Так, зарядим. Все, найс. Тут безпечна зона. Прекрасно. Значить, у нас є граната, у нас є пустий пістолет. Прекрасно. Нотатки. Давай нотатки читати. Давай читати нотатки. Значить, від сержанта Жубера. Інженери прорвались через наше сховище та в старі римські тунелі. Вони такі, як ми думали. Структурно здорові, глибокі і зізнаються, я скептично ставився до останнього пункту. І зізнаються, що? Але вони справді ведуть у напрямку німецької лінії. До вересня ми маємо бути в змозі почати масштабний поштовх всередині тунелі. Можливо, зауважимо, всередині тунелі ми знайшли урни, латинські тексти тощо. Зробимо все можливе, щоб зберегти деякі матеріали для нащадків. Слідкуйте за оновленнями. Далі, оцей журнал ми якийсь... Ми, здається, читали його, чи ні? Так, коротше, дуже складно знаходити нові нотатки. Ось тут якісь чомусь вони закріплені, я не знаю, можливо, вони корисні просто. Але щоб нові нотатки знайти, це просто жах якийсь. Значить, звіт про ситуацію. Після смерті Трамбле бункер опустився в хаос. Я знову взяв контроль і наказав людям формуватися в загони. Вони повинні полювати звіра і вбити його. Мені кажуть, що це неможливо. Вони кажуть мені, що кулі не вбивають. Вони лише виграють трохи часу, і звір повертається злішим. Боягузи. Я відправив їх назад, щоб вони зробили все, що їм належить. Полюй і вбий його. Якщо вони зазнають невдачі, їх чекає гірша доля, ніж пазурі в темряві. Прикольно. Получається, що його не беруть. Чуйок, я злякався. Виходить, що його... А коли я читаю листівочку, вона на паузу ставиться. Це класно. Це класно. Я зрозумів. Він десь там. Ця падлота десь ходить там. В принципі, толку от... В принципі, толку от того, що його кулі не беруть, якщо в мене їх немає. Правильно? Правильно. Так, де я не був? Я в якомусь довгому тунелі не був. Отут я був, отут я був, тут я був. Окей. Йдемо, значить, сюди. Воно десь ходить. Твою мать, я не второпаю, де він ходить. Я не второпаю, де він ходить. Я не второпаю, де він ходить. Він тут по стінам лазе. Ага, він десь там був. Так, куди це ми йдемо? Він по криші, він наді мною. Ніфіга собі. Тобто це я зараз іду до нього.
Оце задниця. Я тут можу відчинити? Та, я можу. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не сьогодні. Не сьогодні. Я спущу ще вниз. Я не второпаю, де дівся Арс. Так, ладно. О, розтяжка. Ху, як я її помітив вчасно. І ще паливо. Але в нас немає місця. Клас. А давай так зробимо. На, сука, жри. Падло. Так, пальне є. Ще один номерочок. Ні, на цьому нічого нема. Виходить, і на тому теж нічого не було. Блін, воно тут було. Тут теж зачинено. Я не бачу збереження. Винний погріб чи що це? Я не бачу поміток, де зберігається гра. Я надіюсь, я не маю тут сам зберігатися десь в окремих місцях. Ну це ж занадто маленька дюрочка. Так, давай одразу читай. Так, від Фурньє Форману Стаффорду. Це наш 4-й офіційний запит на поповнення запасів вина. У льоху вже мало. Я боюся реакції серед чоловіків та моїх товаришів по службі. Якщо нас змусять запровадити більш суворе нормування. Я вже надсилаю скарги щодня. Ця армія тримає на моралі, і мораль працює на вині. Моїм початковим запитом було 10 ящиків. Наразі ми отримали 2. Виправ це. Угу. Не дуже корисна інформація була. Так, іще пальне, іще пальне, іще пальне. Скільки пального, йоха, не бувай. А мені тут все потрібно. Мені тут все потрібно. Можна я сюди перенесу? Не можу. Це хреново. Ну добре, значить однієї бутилочки пального нам вистачить. Так, що тут? Мені потрібен якийсь різак чи щось типу того, щоб мати змогу зрізати ці ланцюги. Що там? Ну там просто бутилки, я бачу. А, ну вино. Добре. Значить, у нас лишився що? Ще шлях. Ще шлях сюди. Опа. Просто професійний перестриб. Цю штуку я вже не заберу. Це хреново. Давай заведемо. Поки двері не відчинили. Ага. Окей. Не треба було генератор Ні, треба провірити, мабуть, десь якесь місце хоч. Я ж не буду щоразу бігати по генератору. До генератору заправляти його. Це тупо. Це тут було б тупо дуже. А я тут часом не був. У мене підозра, що я тут був. Ох, який кончений ліхтарик. Краще б уже на батарейках був. А-та-та, я тут був, льоль. Прикольно. А куди мені тоді? Це я відчинив. А, це ці двері, що не відчинялись. Ага, зрозумів. Давай ще заведемо. Це ці двері, що не відчинялись. Клас. Ну все, там внизу нічого не було. Так, а що мені? Що мені робити? Що це таке? Ніфіга собі. Слухай, може чимось кинуть можна, ні? Та навряд чи. Мені, мабуть, треба все-таки заводити генератор. І пробувати. Можливо, щось відчиниться електричним шляхом. Бо я вже не бачу, куди ще. Сука, ну я ж тут. Ні, там ні, воно бахне. Можливо, бутилкою кинуть в гранату. Так, арсенал сюди. Але арсенал зачинений. Так? Він зачинений, мабуть, оце ж на електричну двері. Ну, пішли, значить, все. Значить, нам потрібно генератор запустити. І пройти в арсенал.
оце ж тут генератор, чи ні? А, там можна, до речі, можна скласти. А що скласти? Я зараз просто залью та і все. Ну це ж тут герена. Ну та, генератор тут. Все, найс. Давай заправимо. А, ти одразу, який ти молодець. Все, прекрасно. Залили. І, мабуть, тут будемо трошки закінчувати, бо уже часу нормально. Так, ми подивилися, в принципі, на багато чого. А якщо гра сподобалась та зайде вам, можемо її повністю пройти. Мені, в принципі, непогано така і цікавенько, і в напрузі тримає, і монстрюк є. Ну, взагалі, офігенно. Коротше, пишіть вашу думку і чи будемо взагалі проходити. Тим часом підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та ставте подобайки. Не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Внизу в опису під цим же відео є корисні та цікаві посилання. Там же мене можна і підтримати через Buy Me a Coffee або Дяку. До наступних зустрічей. Нехай щастить.